Укриття 24 шкіл Запоріжжя, які з 1 квітня перейшли на змішаний формат навчання, зможуть використовувати тільки учасники освітнього процесу. Про це Суспільному розповів начальник міського управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Костянтин Черкасов. За його словами, містяни ж можуть використовувати шкільні укриття тільки у вечірній та нічний час. То навчальний процес відбувається приблизно з 8 до 17 години. Тобто з 8 до 17 люди не укриваються, укриваються в альтернативних локаціях. Після 17, будь ласка, є відповідні чергові, які знаходяться в школах, тобто вони в курсі і укриття відкриті. У всіх цих навчальних закладах є альтернативні укриття, які розташовані поблизу. Ці найпростіші укриття перевірені комісіями районними, є відповідні акти, які дозволяють розміщувати там людей. Альтернативні ж укриття будуть доступні цілодобово. І повний перелік адрес, де вони розміщені, незабаром буде опубліковано на сайті міської ради. Дізнатися ж, де вони розташовані, можна буде і в школах, повідомила директорка одного з освітніх закладів Олена Закутна. Міська рада, департамент освіти і науки міста Запоріжжя зобов'язали адміністрацію кожного закладу освіти розмістити інформацію біля укриттів, провести роботу серед населення роз'яснювальну з адресами, де знаходяться найближчі укриття.